Вітаю, це «Укрлайф» з Людмилою Немирією. Наші ефіри тривають. Хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман». Ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку засновник Михайловського клубу Владислав Оленченко. Пане Владиславе, вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами. Доброго дня, Людмила. Пане Владиславе, якщо дозволите, останніми днями і інколи часами з'являється багато різних статей в різних впливових засобах масової інформації, американських, зокрема, британських, які кожного разу створюють чи підсилюють, чи навпаки руйнують якусь картинку, яка складається навколо війни Росії проти України. І от я хочу зараз зробити посилання на колонку, яку зробили голови спецслужб Сполучених Штатів Америки і Великої Британії. Вони надрукували цю колонку Financial Times, Bill Burns and Richard Moore. І я так розумію, що ця колонка була присвячена співпраці, яка там вже продовжується більше 75 років. Да? Але крім таких розмов про спільну працю, було зроблено були зроблені деякі заяви і по Україні, і по Ізраїлю. Тому, якщо можна, давайте розпочнемо з цієї колонки. Тому що це досить дивно, коли голови спецслужб пишуть якісь колонки. Да. Це взагалі безпрецедентна насправді подія, тому що спільна стаття керівників двох спецслужб різних країн, які фактично мають працювати одна проти одне, незважаючи ні на що і на якісь політичні слова та теплі. А тут вони разом підписалися під одним текстом, публічно. Да? Але я традиційно почну з слів подяки. Цей ефір слів подяки хлопцям, дівчатам, які зараз на фронті відстоюють нашу землю, відстоюють Україну і дають нам час для того, щоб ми трошки подумали, попрацювали головою і знайшли шляхи перемоги і побудови гідного майбутнього в цій країні. Давайте щодо цієї статті. Справді безпрецедентна подія. Там, крім спільної статті, вони ще разом вийшли на такий собі недільний вікенд паті в заміському замку в Британії, який фінансувала Bank of America, цей захід. І там вони знову з'явились вдвох на публіці і практично повторили ці самі ключові перелік меседжів, які викладені в тексті статті. Я хочу, щоб ми правильно розуміли, що таке подібного роду текст, тому що це текст, в якому немає жодного зайвого слова, немає жодної коми або крапки, да, яка стоїть не там, або не продумано десь поставлено. Це дуже точний текст. Да. І абсолютно чітке послання, яке має свою цільову аудиторію. І точно ми, як Україна, маємо розуміти, що це означає для нас. Що відбувається, що це означає для нас, і відповідно, що ми маємо робити для того, щоб досягнути власної цілі, реалізувати власні інтереси. Перше, ну там, набір меседжів, які зашиті в статті, він приблизно такий. Американські спецслужби і британські спецслужби працюють разом з 1909 року, коли була створена британська секретна розвідувальна служба в 1909 році, а ЦРУ, нагадаю, 1946 тільки створилася. Але нічого, кажуть, ми і тоді вже були разом. І насправді це так, я потім поясню чому. Тому що на той момент фактично роботу секретних спецслужб держави США виконували приватні аналітичні центри, фонд Карнегі, потім з'явилась група Інквайрі, потім Рада міжнародних відносин. Це все громадські організації, фінансовані приватним бізнесом. Але фактично вони функціонал виконували спецслужб Сполучених Штатів Америки як держави.
А британська спецслужба вже створена була в 1909 році, да, майже на 50, на 40 років раніше, ніж США, як державна розвідувальна служба, яка фінансується і працює зразу на державу. Тим не менше, вони кажуть, що ми стільки років разом, другий меседж, ми разом пройшли через різні епохи, як вони і бачать. Епоха Першої світової війни, епоха Другої світової війни, епоха Холодної війни, епоха боротьби з тероризмом, да? І сьогодні разом стоять перед найбільшим викликом часів епохи Холодної війни, загрозою руйнації світового порядку. Третій меседж. Ми разом, кажуть керівники спецслужб, будемо боротися за те, щоб не дати зруйнувати існуючий світовий порядок. Звісно, що не дати зруйнувати існуючий світовий порядок, в першу чергу Китаю. Він тут прямо фігурує. І називають підйом Китаю головним, зараз я тут зачитаю, щоб не переврати, головним розвідувальним і геополітичним викликом 21-го сторіччя. Да, тобто сторіччя, да, тобто наперед, на 21-е сторіччя, посилення потужності Китаю є головним викликом для США і Великої Британії, які будуть намагатись протистояти спробам Китаю зруйнувати світовий порядок. Росія в цьому тексті, це вже у нас буде п'ятий меседж, да? Росія в цьому тексті названа як, дайте я зараз знову таки, названа прямо цитата. Тоже іщу, теж шукаю хвилинку зараз, може. ЦРУ та МІ-6 разом протистоять напористій Росії. Напориста Росія. Да? Це не ворог, це не загроза світовому порядку, це навіть не конкурент. Да? Це напориста Росія у своїй загарбницькій війні в Україні. Ну, от тут вони під... Мені здається, вони навіть розділили. Знаєте, що Росію та Путіна, воно, ну, от як воно тут, я переклала так, да? ЦРУ і МІ 6 місяців протистоять напористій Росії і агресивній війні Путіна в Україні. Так. Да. Ну, от ще раз. Жодного зайвого слова в цьому тексті немає. Жодної випадкової формулювання. Звісно, дійсно, я тут повністю згоден. Керівники спеціальних служб розводять поняття Росія, напориста, і Путін, і його агресивна війна проти України. Це правда, і це теж не випадковість. Так вони бачать світ, і так вони пропонують бачити світ тим, хто готовий стояти за існуючий світовий порядок. При цьому достатньо велика частина відведена в цій статті російсько-українській війні, та, де керівники спецслужб, ну, десь хизуються, що ми знали, що буде агресія, ми всіх попередили і згуртувалися. І бачите, Путіну не вдасться знищити суверенітет і незалежність України. Та? В майбутньому, тобто це про нашу спільну ціль, мету щодо війни в Україні. Ми це все знали, ми молодці, ми попередили, ми згуртувались. І тепер що? І тепер працюємо на те, щоб Путіну не вдалося знищити суверенітет і незалежність України. Мета задекларована чітко і прямо. І для нас тут важливе питання про в яких кордонах. І не, знову таки, тут не просто немає зайвих слів, а й жодного пустого місця, пропущених якихось моментів зайвих і випадкових тут теж немає. Якщо про кордони, міжнародне право, міжнародно визнані кордони,
керівники спецслужб не сказали, це означає, що не варто уваги це питання. Да? Для них, з їх точки зору, це питання не настільки принципове. Ну, можливо, вони вважають його, ну, на зараз недосяжним певною мірою. Для них, з їх точки зору. Тобто, можливо, ще такий варіант? Як? А давайте ми, коли почнемо говорити про спосіб трактування, ми ж говоримо про аналітично-розвідувальні машини, тому що і ЦРУ, і МІ-6 – це не просто розвідка, як ми собі там з радянських фільмів чи голівудських блокбастерів. Розвідка там, пішли, вкрали якийсь секрет, сфотографували документ і з ним потім втекли і прибігли в центр. Ні, це в першу чергу аналітичні машини. Дуже великого обсягу, з шаленими для України небаченими бюджетами на утримання цих аналітичних машин, де збір даних із секретних джерел – це тільки один із дуже невеликих сегментів, і він чим далі, тим більше втрачає своє значення, можливість добратися до секретних джерел даних. Тому що зараз ми живемо в інформаційному світі, і дані доступні настільки, наскільки вони ще 20 років тому не були доступні навіть керівникам цих розвідок. Да, зараз майже будь-якому громадянину сучасного світу доступні ті дані, які були майже недоступні найвищим керівникам найсекретніших, найпотужніших розвідувальних служб. Все є. Просто проблема стає в тому, щоб обробити ці дані, правильно провести оцю саме аналітичну роботу. І аналітика, інтелект стають ключовим ресурсом, ще більш актуальним, ніж 100 років тому, коли починалася ця історія. Насправді, інтелект і фінанси є найбільш потужною зброєю Заходу, США і Британії в тому числі. І саме інтелект і фінанси є фундамент, на якому стоїть існуючий світовий порядок, встановлений після двох світових воєн. І саме цей порядок збираються захищати ці два керівники спеціальних служб. Але знову повертаємось до тексту статті. Ми потім проговоримо, як ми пропонуємо трактувати. Да? Що вони говорять про війну в Україні? Незалежність і суверенітет України буде збережено. Путіну не вдасться ліквідувати державність України. Не принципово для нас, яких саме межах. Йдемо далі. Вони кажуть, що українці явили новий тип війни в цій статті. Вони кажуть, що ми в захваті, тому що виявляються відкриті програмні коди, побутові дрони і електроніка, яка купується на Аліекспрес звичайними громадянами. Навіть можливість мобілізації шалених грошей поза державними механізмами. Все це виявляється, може скласти ключові елементи війни сучасної або війни 21-го століття, небаченого типу війна, коли фактично при паралічі держави, при відсутності державного державного виробництва, державного бюджету на закупівлю, да, тих чи інших видів зброї, народ зорганізувався, бойовий дух і воля до перемоги, героїзм наших воїнів на передовій. Все це стало тими елементами, з яких склалась небаченого типу війна, яка змогла зупинити навалу, ну, якщо не першої, то другої, за потужністю, кількістю зброї армії світу. Та, що виявилося абсолютно неочікуваним і для цих керівників. Що далі вони кажуть? Це вже у нас буде сьома теза. Та, що вони будуть і в Європі боротися з проявами бездумного тероризму з боку Росії. Будуть і в Європі від терористичних атак путінської Росії захищати. І будуть готуватися до недопущення ескалації на Близькому Сході, будуть тримати там низької інтенсивності конфлікт. І вони будуть звернути Китаю, да, вони тут про Китай теж достатньо багато.
Да, тут у нас про Китай у нас тут сказано, ну, будуть намагатися не допустити, да, там, проникнення Китаю і тримати геополітичний порядок під захистом. Ключове в кінці, звісно. Де два керівники пишуть: немає сумніву, що міжнародний світовий порядок через балансована система, підкреслюю, баланс сили і регіональний в тому числі, збалансована система, яка привела до відносного миру, стабільності та забезпечила зростання рівня життя і процвітання, знаходиться під загрозою, якою ми не бачили з часів холодної війни. Але успішна боротьба з цим ризиком лежить в основі наших особливих відносин, кажуть два керівники. Наших мається на увазі ЦРУ, МІ-6, США і Великобританія. Довіра та відкритість, конструктивний виклик, дружба. На ці характеристики можна покладатись в наступному столітті. Да? Тобто задекларована нашу спільну рішучість залишатися борцями за глобальний мир та безпеку. Тобто фактично задекларовано створення союзу спецслужб, які будуть боротися за існуючий глобальний порядок проти тих, хто намагається його зруйнувати. Контекст, да, для того, щоб розуміти, що ж саме, який сенс цієї дії, чому вони змушені були, тому що, дивіться, ніколи до цього в історії цивілізованої, да, ну там, умовно, західної цивілізації, керівники спецслужб не виходили на публіку спільною позицією, текстом, а потім ще й в прямому ефірі, да, пред'явленими на івенті. Щось змусило їх вийти і сказати про це. Сказати, що світова, що ми разом будемо, були і будемо протягом сторіччя, що світовий глобальний порядок під серйозною загрозою, і ми будемо боротися в Україні, не давши Путіну зруйнувати державність, на Близькому Сході, не давши терористам знищити Ізраїль і розгорнути там велику війну, тримати Китай в рамках, да, і в цілому зробимо так, що глобальний порядок буде збережений. Дивіться, вихід на публіку – це абсолютно політична дія, не характерна для керівників секретних спецслужб. Якщо вони вже вийшли в політичну площину з такими заявами, це означає, що вони не дуже покладаються на політиків або транслюють позицію до інших своїх колег. Що, шановні колеги, спецслужби військові, якщо ви з нами, якщо ви за те, щоб зберегти існуючий світовий порядок і надати отим, тим і тим його розвалити, давайте об'єднуватись. Не зважаючи на те, що там якісь політики, якісь там дебати в Америці, якісь вибори. Це все штуки формальні, а ми маємо працювати, незважаючи на те, що там роблять політики. Да, це фактично той самий Deep State, який, про який багато хто каже, що він є, іноді інші кажуть, що його немає, але от фактично це Deep State виходить в політичну позицію. І напевно їх змушує це робити саме невпевненості в тому, що політики можуть впоратись з цією роботою, бачачи наперед, що вони бачать попереду. Да? Тобто виклики, турбулентність, наростання хаосу і ризики руйнування світового порядку такі, а політики настільки слабкі, що можуть не впоратись, і тому ми, спецслужби, виходимо публічно і кажемо, що нам треба це робити, не покладаючись на політиків. Це приблизно як, ну, ми ж давно живемо, да, Радянський Союз, коли розпадався, була ця спроба ремісії, так, і КЧП, коли керівники там КДБ, Міноборони, да, вийшли на публіку, заявивши, що ми тут політикам і цьому Горбачову з його перестройки не довіряємо, беремо, значить, відповідальність і будемо наводити порядок. Нам треба зберегти порядок в межах радянського світу. Да?
безпрецедентна подія, яка буде мати своє продовження точно. Але щоб правильно трактувати і більш глибоко розуміти нам, як Україні, що це для нас означає, і пробувати впливати так, щоб якомога кращий сценарій для себе отримати, ми маємо більш глибоко зануритися. А як же ці керівники бачать майбутнє? Да? Що вони там побачили в тому майбутньому? Що такий безпрецедентний крок, да, викликано? І я б пригадав 21 рік, да, там, аналітична доповідь на офіційному сайті керівника АНБ, Агентства національної безпеки США, куди і ЦРУ в тому числі входить. Там більше 17, по-моєму, розвідувальних організацій різних агентств національної безпеки. І звіт 21-го року, який про аналіз, да, майбутнього, спроба зазирнути і побудувати тренди і сценарії на глибину 20 років. Світ 2040. Да? Великий, він і досі лежить на сайті офісу керівника АНБ, можна буде потім викласти. Да? От це 21 рік. Це, ну, ще до початку повномасштабного вторгнення. Ще до початку вторгнення. Ще світ живе боротьбою з COVID-19. Всі ці істерія в ЗМІ, пандемія, закриті кордони, бізнес, люди вдома не можуть вийти, да, купити їжу далі, ніж за 500 метрів від житла без дозволу поліції. Ну, весь цей треш, який ми вже швиденько забули, тому що з початком вторгнення якось виявилося, що ковід десь дівся, да, і світ одразу забув про нього. Такий дивний вірус, напевно, збудованим штучним інтелектом. Він почитав новини цей ковід, да, і вирішив, що йому треба там вдавитись чи застрелитись, десь дівся. Насправді в цій доповіді є відповідь. Уже зараз звідси, з 24-го року, повернувшись на 3 роки назад, ми бачимо там багато відповідей на питання сьогодення, раз. Друге, ми прямо там бачимо відповідь на питання, а що ж спонукало цих двох добродів вийти на публіку саме з таким повідомленням. Там прямо це є. Глобальні тренди і 5 варіантів майбутнього станом на 2040. Да? 5 варіантів можливих, найбільш вірогідних, побудувала аналітична машина Агентства національної безпеки США. Вони дуже тонко, да, вони опублікували це, сказали, це для журналістів і політиків, щоб вони розуміли, що відбувається, бо тоді світовий хаос був, цей ковід, пандемія, і ніхто не розумів взагалі, суспільство були перелякані, ніхто не розумів, що буде далі взагалі, куди рухається цей світ, люди не розуміли. І, напевно, це була така заспокійлива пілюля, спокійно, ми бачимо, куди йде, ми тримаємо руку на пульсі, ми бачимо сценарії, ну і подивіться, і ви, нічого там аж такого занадто страшного не відбувається в тому майбутньому. Да? Але там немає пріоритетності сценаріїв, не визначено, да? Який для США найбільш пріоритетний, найбільш вигідний сценарій, за який варто боротися. 5 сценаріїв. Доповідь називається «Майбутнє серед невизначеності». Ух ти. Так, «Майбутнє серед невизначеності». І з тих 5 сценаріїв 3 визначаються характером відносин США-Китай. Пам'ятаєте, ми колись казали, от прямо тут підтвердження. Відносини США-Китай, верхня сцена, найвищий рівень. 3 з 5 сценарії майбутнього визначаються тим, як складались 20 років відносини США-Китай. А 2 додаткових сценарії – це коли, ну, фактично ці відносини не мають ключової ролі, бо світ став зовсім іншим. Да. Сценарій тут знову-таки не пріоритетність, а просто цифри, порядковий номер. Сценарій називається «Відродження демократії». Причому як побудовано, дивіться, як знову-таки інтелект – це ключова зброя, яку, до речі, Україна має теж у себе будувати. Да? Як побудовано аналітичний звіт? Аналітичний звіт будується так, щоб його могли прочитати ті, кому він адресований. Да? От як побудований цей звіт АНБ? Як виглядає світ на 2040?
перше, да? Ключові параметри цього світу. А друге, як ми туди пройшли? Умовно, да, ми робимо уявний вихід на 20 років вперед і повертаємось назад і розповідаємо, як ми ось 21-го йшли і прийшли ось в це майбутнє 2040. Да, от конструкція, логіка цього документу. І сценарій перший – відродження демократії. Це сценарій, коли в 2040 році відродження відкритих демократій на чолі з США. Швидкий технологічний прогрес, якість життя у всьому світі зростає, демократія процвітає, і всі країни, які там ще вагались, куди їм рухатись, теж побудували. Індія, Бразилія, Індонезія побудували відкриті демократії, борються з корупцією, і попереду розвиток і зростання мільйонів людей на землі. Тобто вони так вважали, так буде виглядати. Цей сценарій на 2040 світ може бути от таким. А як вони туди прийшли? Я прямо знову таки, як ми приїхали туди. Да? Вони описують з 2040 року, дивлячись уявно назад. Вони кажуть, успішна розробка, всесвітнє поширення вакцини проти COVID привернули світову увагу до важливості наукових досліджень, інновацій, технологічного розвитку і вирішення нових глобальних викликів. Мережі дослідницьких інститутів, урядових установ, неурядових організацій, приватних корпорацій працюють в рамках організації організації економічного співробітництва і розвитку. ОЄСР, 37 країн, Європа, Південна Корея, Азія, ну, тобто Захід, да, те, що ми називаємо Захід, виявляється, ще в 21-му році американська аналітична машина розглядала як ключову організацію майбутнього, Об'єднаний Захід, який успішно поборов ковід за допомогою вакцин, і світ це побачив, і всі почали фінансувати науку, і технології, і світ почав розквітати небачним темпом. Можемо вже сказати, що не йде в цю сторону. Да? Цей сценарій вже не буде реалізований, тому що світ побачив інше. Неефективність вакцин, обман з вакцинацією, обман з пандемією. Фактично небаченого масштабу світове ІПСО було реалізоване, а ефективність вакцин абсолютно не підтвердилась. Більше того, виявилося, що там було дуже багато несподіваних і неприємних наслідків від цих неперевірених вакцин. Другий сценарій. Сценарій дрейфу. Сценарій дрейфу завжди будується як якщо ми нічого не робимо, то воно буде плисто отак. А? От якщо США... Само по собі мається на увазі. А от якщо ми залишимо це без власної уваги, воно десь отак буде змінюватися. І в 2040 році ми опинимося у світовому порядку безсистемному, хаотичному, мінливому, в якому не працюють міжнародні правила, інститути і ігноруються міжнародне право найбільшими державами. Да? Ось буде у 2040 році світ. І як ми туди потрапили, описує, да, АНП. Ми зростання державного боргу, зростання старіючого сегменту населення, збільшення бюджетних витрат на утримання, демографія, да? І удар по економіці від ковіду, все це привело до того, що економічні труднощі, злидні населення, да? Все це призвело до того, що повзуча криза, мляве зростання заходу, да? А Китай на цьому фоні виривається вперед і стає за рахунок цього централізованого управління і правильного управління і роботи з інвестиціями, стає економікою номер один на початку 30-х років, але не будує новий світовий порядок Китай. Да. Хоч і стає економікою номер один на початку 30-х років, але йому не вистачає вмінь
сміливості і потужності для того, щоб запропонувати світу свій порядок, да, на заміну. А він просто стає найбільш потужною країною, яка користується всім іншим світом. А Росія стає фактично васально залежною державою від Китаю, при цьому не дуже там спручаючись цьому, не маючи просто виходу. Давайте ми нагадаємо, що все це, цей прогноз робиться, що Росія васал Китаю ще до повноцінного вторгнення. Це до війни. Так, да, оце важливий момент. Вторгнення до війни. Да? Тут сказано про те, що якщо США нічого не робить, вона програє світову конкуренцію Китаю, але Китай теж не робить світового нового світового порядку. Він підгрібає, до чого може дотягнутися, але не особливо там переймається, який же має бути порядок в світі, і не береться за його реалізацію. Сценарій третій. У 2040 році Сполучені Штати і Китай досягли консенсусу і поділили світ на двох. Зняли будь-які торговельні бар'єри, почали співпрацювати в економічному плані, конкуруючи в політичному. Це та світ... ладно, це там так написано, да? Я можу вам зацитувати. Сполучені Штати та Китай вдали пріоритет економічному зростанню та відновили міцні торгові відносини. Це про 40-й рік. Але ця економічна взаємозалежність існує поряд із конкуренцією за політичний вплив. Тобто економіку отак поділили, мир, дружба, процвітання наших двох країн, а політично ми конкуруємо. Ризик великої війни низький, міжнародна співпраця і технологічні інновації роблять глобальні проблеми керованими в найближчій перспективі для розвинутих економік. Але кліматичні проблеми дострокові лишаються не до кінця вирішені. Прекрасний світ, правда, хочеться в нього, да? От так от подається образ майбутнього. А як вони туди потрапили? Фактично, знову таки, ставка на організацію економічного співробітництва і розвитку 37 країн Заходу починають активно інвестувати в науку, в розвиток, лібералізацію правил торгівлі та інвестицій всередині себе. Прямо написано, як це відбувалося. І Європа, Європейський Союз теж, пам'ятаючи там жорсткі правила Євросоюзу, трошечки погоджується на спрощення правила торгівлі, і фактично Євросоюз розмивається і вливається в цю організацію економічного співробітництва і розвитку. Да? Двополярний світ, який починає будуватись домовленістю на початку 30-х років. Да? Тобто нам ще є куди їхати, побачити. Може це бути сценарій, ще може бути сценарій двополярного світу. Дрейф може бути, двополярний світ може бути. Причому в двополярному світі буде зростати і Азія, Африка, і Індія за рахунок того, що Китай дуже багатіє, і тому виробництво будуть переноситися і на аутсорсинг в інші країни. Так, що тут буде? Ну, тобто приблизно така от історія, двополярний світ. Звісно, що ніякого третього полюсу, як мріють там деякі стратеги з Кремля, ніякого третього полюсу в цьому сценарії не проглядається в принципі до 2040 році. Так, це у нас що? Це у нас три сценарії, які визначались характером відносин по лінії США-Китай. Да? Тобто, якщо США бездіє, Китай стає державою номер один без свого світового порядку. Якщо США-Китай торгово-економічні знімають бар'єри, але політично конкурують, процвітання для них обох. І якщо відродження демократії – це Китай стає просто однією з потужних світових держав, а не світовим домінантом при абсолютному домінуванні США. Да, оце відродження демократії, яке вже точно ми бачимо, що ніякої там починалося з того, що світ побачив, як наука рятує від пандемії. Два сценарії, які більш
сценарії окремі бункери, да, розпад світу на бункери. Сполучені Штати, Китай, Євросоюз, Росія і, можливо, там ще... Росію вони додають до Заходу? Ні, це окремий бункер. Ага. Окремі бункери, вони так і називають, силоси, да, закриті безпеково-економічно кластери, які майже не обмінюються один з одним технологіями, торгівлею і так далі. Тобто світ закрився, да, в 40-му році. Закритий, розбитий на кластери і бункери, де США контролюють тільки частину в межах свого бункера. Євросоюз свого, Росія свого, Китай свого. Да. Все інше – це міжящичне пространство, де може відбуватися постійна перманентна війна між бункерами. Маленькі країни намагаються захистити себе, відновлюючи або створюючи ядерні програми і озброюючись ядерною зброєю або іншою якою зброєю. Ще Індія буде, да, як кластер, як бункер. Да, а маленькі держави між ними намагаються якось вижити, в тому числі ядерною зброєю. Це як ми туди проїхали, кажуть, дивлячись з 2040 року назад. І кажуть, що ми загрози, да, глобальні виклики, каскад, десятиліттями втрат робочих місць, економічної стагнації, гарячі торгові суперечки. Тут про війну не сказано. Да, вони не знали, що буде війна, не прогнозували війну. Тобто ніхто, да, взагалі до в цих сценаріях нема ж війни великої в Європі. В цьому прогнозі. Там було, може, інші прогнози. Але от ці негаразди на початку 30-х років спонукали держави підняти бар'єри торгові, да, ввести обмеження на перетинання товарів і людей через кордони, захистити власних громадян і власну промисловість. Да? Країни почали закриватися. Що, до речі, ми спостерігали, коли почався ковід, пам'ятаєте? Закриття кордонів, все. Це було якраз з цього починалось майбутнє, світ розбитий на бункери, на окремі бункери. Ну, ще можливий сценарій, насправді. Ми он бачимо свіже повідомлення. Президент Польщі вже публічно обурюється, що Німеччина повертає паспортний контроль на кордонах Німеччини, в межах Шенгенської зони, в межах Євросоюзу. Вони повертають паспортний контроль Німеччина? Так, вже про це заявлено, що це не прикордонний, а просто паспортний контроль. Да? Але ми бачимо знову-таки інстинктивні спроби закритись, найбільш потужні країни, захистити внутрішній ринок своїх громадян від зовнішнього світу, який дедалі більш стає хаотичним і невизначеним, да, ризикованим зовнішнім світом. І п'ятий сценарій називали трагедія та мобілізація. Світ, коли світовий порядок розпадається, і США, і Євросоюз, навіть бункери власні не можуть тримати, і це просто хаос, епідемії, кліматичний голод, там кліматичні катастрофи, багаторічний голод. І в цьому сценарії потихеньку починає формуватися консолідація світової системи і вибудова нового світового порядку. Він не буде вибуданий ще в 40-му році за цим прогнозом, але почне будуватися Європейським Союзом, до якого почне тягнутися Азія, Китай, і поступово Євросоюз почне будувати свій світовий порядок, Євросоюз вміє будувати світовий порядок. Це інституційна пам'ять є, на відміну від Китаю. Дивіться, ось приблизно ми це розібрали, як в 21-му році бачили можливе майбутнє на 40-й рік і сценарій туди просування. Головна аналітично-розвідувальна машина АНБ, Агентство національної безпеки США. І сьогоднішні керівники ЦРУ і МІ-6 прекрасно знають ці звіти і набагато більше знають. І те, що вони дивляться, куди рухається глобальний порядок і виходять з позиції, що ми його будемо берегти. Це означає, що політики не можуть, да, зберегти. А це означає, що світ пішов
або загрожує, да, піти не в тому сценарії, який потрібен США. Не торжество демократії, точно, да, однополярний світ. Не, як це, не конкурентне співіснування, да, де два Америка і Китай поділи двополярний світ. Ну, тут ще невідомо, може ще і так буде. Поки що не знаємо. Може, вони вже щось бачать, що говорять, що це неможливо. Да? Ми ж ще не говорили, а що ж тут війна в Тайвань, за Тайвань. Да? Бо якщо піде війна за Тайвань, то тут уже ніяке до 40-го року зняття торгових бар'єрів, мір, дружба, кукуруза між Китаєм і США будуть неможливо. Вони бачать, що цей оптимістичний для Заходу і для Західного, американського і британського світового домінування порядок теж стає майже неможливим. Політики не справляються. Світ по дрейфу, це значить США бездіють. І до 40-го року ми отримаємо найбільш потужну країну Китай, да? А Росію васал. Це теж можливий сценарій. Да? Ось б'ють колокола. Керівники спецслужб. І що звідси робити Україні? Да, найголовніше питання, тому що якщо ми використовуємо аналітику, да, якщо ми ставимо на інтелект, як це зробили свого часу західні еліти, да, тому що вся європейська цивілізація стоїть на розвитку потужності інтелекту, аналітики, розуму, раціо, наслідком чого став науковий і технологічний прогрес, наслідком чого стала військова і економічна потужність, наслідком чого стала нова соціальна структура суспільства, де вже не 1% гідного людини звання життя може вести, а мільйони, мільярди людей можуть жити, як не снилось королям середньовіччя, да, там, в такому комфорті і добробуті. Тому для України тут важливо розуміти, що політикам Заходу не довіряють власний діпстейт, їх спроможності зберегти існуючий світовий порядок. Це раз. Тому треба тримати багато контактів і тримати ці контакти відкритими для спілкування. На рівні силових відомств, спецслужб і військових, да, раз. Друге, ми маємо розуміти, що ризики хаотизації світу і втрати актуальності світового порядку, світової системи безпеки, міжнародного права як такого, і розпад світу на бункери, да, на закриті ці анклави, це є реальна загроза для України, тому що опинитися в статусі міжбункерного простору, по якому ми ж це проходили в історії, по якому проходять в тому чи іншому напрямку війська того чи іншого бункеру, або над яким літають літаки, ракети, супутники і так далі, це не дуже комфортна історія. І розраховувати на розвиток післявоєнне відновлення в статусі буферної зони точно не можна. Тому нам треба розробити власний план для того, щоб стати частиною найближчого нам бункеру. Навіть якщо світ розвалиться на бункери, ми маємо опинитися в Євросоюзі. В анклаві під назвою Євросоюз, який в союзництві, в партнерстві, в рамках організації економічного і цього ОСЦР, як воно, співробітництво і розвитку, да, 37 країн, які зараз входять, в тому числі країни Євросоюзу і не тільки, да, от нам треба опинитися тут, в цьому анклаві. Третє, прямо написано, до 2040 року країни, які опинилися поза межами бункерів, будуть рятуватися розробкою власної зброї, в тому числі ядерної зброї. І про це теж треба думати. Ну і головне, а де взяти кошти? Да, бо в цих сценаріях
враховуючи і текст Мура, да, вони бачать, що Путін не зможе ліквідувати державність і повністю завоювати, окупувати Україну. І це велика вже перемога українського народу, що він відвоював право на власну державність. Чого не було 100 років тому, в 1918-22 роках, те, що назвали змагання, да, там, визвольні змагання, вибачте, ніякі не визвольні змагання. Нам відмовили в праві на власну державність на Паризькій мирній конференції, а ми не змогли переконати країни-переможці, що ми маємо право, як інші народи Європи, на власну державність. Нам сказали, діть, і у вас спільна з народами Росії одна доля буде. І ми пішли. Да? Це окрема історія, ми про неї трошки говорили. Да? Коли... Майже така сама історія, напевно, була і коли почалося повномасштабне вторгнення. Ну, і коли всі вважали, що Україну захоплять, і ну, все. Що? Так, тому що, знову-таки, фраза «ми будемо допомагати партизанам», вона свідчила, що Захід і Америка змирились з тим, що Україна втратить свою державність. Там будуть якісь партизани. Ми не будемо допомагати уряду, народу боронити свою країну. Ні, ми будемо допомагати партизанам. Тобто, фактично, це була згода на ліквідацію державності, а тепер ні. Тому що публічно вони могли промовчати. Але вони прямо заявили, тим самим взявши на себе вже публічно відповідальність, і тепер вони не зможуть допустити, ну, це буде втрата обличчя і підрив віри громадян Заходу в потужність і спроможність таких шановних громадян, як Вільям Бернс і Річард Мур. Тому це дуже серйозна заява і дуже серйозний успіх і кров, розруха, да, руйнування енергосистеми, страждання і трагедії. Не дарма, хоча б через цей факт вже, да, тут уже точно можна говорити, що все це було не дарма тільки заради цього, тому що саме так відвоюється і оплачується право нації на власну державу і державність, визнанням світової спільноти, що все, ми маємо право, ми довели, що це наше право. Але тепер ми маємо розпорядитись цією державністю. І справді тут не так принципово, в яких кордонах. Головне, щоб це був сталий мир. Щоб це був сталий мир. Сталий хоча б до 2040 року спланований, так як роблять поважні інституції, спланований надовго, так, щоб ми могли ці роки використати для того, щоб стати частиною Заходу, відновитись, відбудуватись, побудувати тут сталий, безпечний, процвітаючий світ, а можливо навіть і кращий, ніж в інших частинах Заходу. Да, тут ще є про що подумати і про що поговорити. А часто в цьому моменті нам закидають, що ми там фантазуємо, подивіться на стан економіки, подивіться на втому людей, подивіться на кількість біженців і демографію. Все це є, да. Головне питання, яке часто турбує людей, а де гроші взяти? Де ми візьмемо гроші на відбудову? Ми вже майже 300 мільярдів боргів набрались. Кінця війни не видно. А це мільярди, мільярди, мільярди ще. А хто буде відбудовувати? За які гроші, навіть якщо знайдеться хто, їм треба заплатити. І отут я хочу звернути увагу на теж таки не дуже помічену подію. Аналітичний звіт на Маріо Драгі за авторством, що теж дуже нестандартна історія, коли особисто така фігура, як Маріо Драгі. Маріо Драгі – це колишній, в тому числі, прем'єр Італії, у нас так його подають. Але це людина еліта з еліт європейської економіки і фінансового світу, і політичного, відповідно, і економічного світу. Це людина, яка 8 років очолювала Європейський Центробанк. Маріо Драгі був представником Італії у Світовому банку, ну, ще до того, як він став прем'єр-міністром Італії. І саме йому Урсула фон дер Ляєн, свіже переобрана голова Єврокомісії. Єврокомісія – це уряд Європи об'єднаний. Це як кабінет міністрів, так? Ну, якщо можна такі аналогії. Це не парламент, а саме виконавча влада. І прем'єр-міністр Європи Урсула фон дер Ляєн замовила персонально Маріо Драгі дослідження і звіт
з приводу того, що відбувається з Європейським Союзом і з економікою, в тому числі Європейського Союзу, які загрози і що нам, Європейському Союзу і уряду, треба робити. І насправді там 400 сторінок аналітичної роботи, результатів аналітичної роботи за підписом Маріо Драгі, де є ключові речі. Ключові речі, де сказано, що повільнення економічного розвитку Євросоюзу за останні 15 років просто катастрофічне. Якщо 15 років тому Євросоюз і США були рівними економіками по масштабах і демографії, і обсягах грошей, доходів, то за 15 років Європа значно відстала від США. Значно. Там немає цифри, але тим не менш. Далі можна зрозуміти опосередковано, наскільки величезне відставання. Маріо Драгі каже, що для того, щоб вирулювати і рятувати Євросоюз, нам треба 700-800 мільярдів євро щорічно інвестувати в Європу. Інвестувати не просто в Європу, а в конкретні галузі. На що витрачати щороку? 700-800 мільярдів витрачати на забезпечення автономного енергозабезпечення Об'єднаної Європи. Тире незалежності від регіонів нафтогазовидобувних, звідки ми зараз купуємо нафту і газ для енергетичного забезпечення потреб Європи. Ми маємо 700-800 мільярдів інвестувати в це для того, десятки років підряд, для того, щоб Європа стала незалежною по своїх енергопотужностях від нафти, вугілля і газу, закуповуємо за меж Об'єднаної Європи. Зелена енергетика, да, чиста енергія, відновлена енергія. Нагадаю, що атомна енергія війшла після кліматичного форуму знову до воєнного глазу, ми колись про нього говорили, в перелік зелених джерел енергії. Прийнято, да, що атомна енергія, атомна енергетика, якою володіє Україна, одна з небагатьох країн Європи і світу, володіє ядерною енергетикою, ядерними технологіями, досі може експлуатувати, будувати атомні електростанції. І другий напрямок – це розвиток науки, науково-технічного прогресу. В першу чергу найпроривні технології у сфері цифровізації, штучного інтелекту. Два магістральних напрямки, куди Євросоюз, якщо він хоче себе врятувати, повинен по 700-800 мільярдів євро щороку заливати. Де вони їх візьмуть, Маріо Драгі там каже – може, доведеться і брати в борг зовнішнє, може. Але у них є власне центр емісії. Давайте не забувати, що Об'єднана Європа створила свій центр емісії, свою світову валюту євро. Вони можуть через емісію, нехай приховану, але інвестувати ці витрати, якщо вони хочуть себе врятувати. А я думаю, вони захочуть себе врятувати. І от тут Україна може стати прекрасним, прекрасним місцем, де можна інвестувати в відновлену енергетику. Україна може будувати і ставити тут ядерні енергоблоки і стати енергетичним хабом для всієї Об'єднаної Європи. І таким чином ми забезпечимо не тільки економічний розвиток, ривок і відновлення енергетики власної, да? Ми забезпечимо тут дешеву енергію, а значить інвестиції в супутні промисловості, в тому числі і глибока переробка сільського господарства, копалин корисних, там металургія, ми ж розуміємо, да? Видобуток урану, можемо відновити жовті води, всі ці речі у нас є і ще не зовсім забуті. І це може бути абсолютно інвестиційно привабливими проектами для європейських і західних грошей. Треба домовлятися про це. І це може бути реальним шляхом для України, цілком реалізованим, яким можна реалізувати. І який точно буде забезпечити в тому числі і військові, гарантії військової безпеки. Тому що Захід і Об'єднана Європа, якщо будуть знати, що тут їх джерело енергії, а вже ми бачимо, Україна ж краще за всіх в світі знає, що виключно на сонці і вітру, збалансувати потужності в умовах навіть невеликої інтенсивності війни неможливо.
потрібна якась плато, базова, фундаментальна основа атомної потужності або теплової, якщо хочете. Якщо ви не хочете теплової, атомно. І Україна може для Європи забезпечити цю мінімальну платформу, а ми вже об'єдналися енергосистемами, якраз, нагадаю, перед війною. Тому такий сценарій може стати в тому числі і вирішенням і військової, да, безпекової складової, тому що ніякому кремлівському ідіоту, з'їхавшому з катушок, не дозволить уже об'єднана Європа бити по енергосистемі в Україні, по енергооб'єктах в Україні, розуміючи, що це удар по Європі. І тут уже спільна думка Європи, буде дуже легко пояснити, чому ми маємо включатись, давати свої ракети дальнобійні, чому авіація Євросоюзу має закрити небо над Україною. Більше того, жоден кремлівський диктатор не сунеться сюди, бо він буде знати, що точно отримує консолідовану, жорстку і одразу може і невипереджена відповідь, а потужність і вага економік настільки неспівставна, що і лізти сюди неможливо, так як в 22-му році вони сподівалися. Задайте якісь питання, Людмила, бо я ще можу розказувати, інформації багато. Я просто хотів показати, що для нас, для України, є все необхідне для того, щоб самих себе рятувати, витягувати з цієї ситуації. Війна закінчиться так чи інакше, на тих чи інших кордонах, і не треба рвати волосся там і робити захмарну трагедію, якщо нам там якийсь Луганськ, наприклад, нехай мене луганчани вибачають, але зараз не вдасться відвоювати, да, от тими зброями і тим кількістю сили, військ і економічними можливостями країни, не треба зараз намагатися, можливо, кидати все, щоб відвоювати там окуповані території, розуміючи, що після цього життя не завершиться і треба буде якось підніматись. Да? Нехай ці території постоять, почекають. Ми піднімемось, ми розбудуємо потужну економіку, ми забезпечимо безпеку, закриємо небо, станемо частиною західного кластеру і бункеру, як вони називають, якщо світ розвалиться, наприклад. Або якщо це буде двополярний світ, все одно це буде зона процвітання. Або якщо світ стане, ну, сценарій торжество демократії, де однополярне домінування США, тут все одно буде західний світ процвітання. Да, нам треба сюди зайти. А для цього ми маємо включати власний інтелект. Так, як робили це ті країни 150, 200, 300 років тому, які зараз ми знаємо як домінуючі, і керівники спецслужб, яких пишуть зараз аналітичні статті за спільним підписом. Тому що не треба тут чекати держави. Держава зайнята, держава не до інтелекту, не до аналітики, а хто розвивав в тих країнах аналітику, географічні товариства, знання. Це все були приватні інвестиції. Бізнес створював і фінансував науку, алхімію, а потім науку. Бізнес фінансував створення навчальних закладів, наукові лабораторії, фінансував приватний бізнес. І навіть розвідувальні інтелідженс сервіс, да, ці служби, теж створював бізнес як приватну ініціативу, і тільки потім це включалося і ставало частиною держави. Україна вже може це робити. Нічого Україні не заважає, дякуючи мужності наших, ще раз скажу, хлопців і дівчат, які вразили світ, які вже відвоювали право українців на власну державність. Отут от ми маємо цією державністю вже починати правильно користуватися і вже говорити з європейськими партнерами про спільні проекти розвитку енергетичної безпеки, цифровізації світу, для того, щоб не опинитися або між стінами двох бункерів в чистому полі, або, не дай Боже, не опинитися всередині московського бункеру, який буде гнити там, і його там чіпати не будуть, поки його нафта і газ перестануть взагалі когось цікавити в світі, а далі вони самі там себе жируть, тому бункерів все. Нам не треба всередині, ми там уже були.
ми не хочемо туди. І вся наша боротьба, починаючи з 91-го року, свідомо чи несвідомо, завдяки, а в більшій мірі всупереч, да, там, бажанням правлячих політичних еліт України, да, український народ йшов на захід, прямуючи, намагаючись відвоювати право вважатися частиною Заходу, частиною Європи, цивілізованим народом, який гідний поваги і гідний бути, мати власну державність. Владислава, я навіть не хочу нічого питати, бо якось цілесно вийшло так, знаєте, все. І я просто, напевно, дам можливість нашим глядачам, якщо в них буде багато запитань під цим вашим інтерв'ю, і якщо ви дозволите, я тоді їх зберу, якщо буде багато запитань, і тоді ми вам їх адресуємо. Бо я думаю, що запитань може бути багато, і може бути цікавих запитань. Тому сьогодні я вам дуже дякую за те, що ви були сьогодні з нами. І, звичайно, ми очікуємо на ваші коментарі і вашу реакцію під цим інтерв'ю, прямо безпосередньо. І, звичайно, ще раз, Владислава, дякую дуже. Дякую. Слава Україні! Героям слава. І, звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon та YouTube. Залишайтесь з нами.